Довговічність і правильна робота пили, яку добрі господарі купують для догляду за своєю присадибною ділянкою, залежить від багатьох факторів. Аби експлуатувати пристрій безпечно, варто розпочати з правильної підготовки пили. Разом з експертом техніки «Штіль» Кирилом Дрожаковим ми детально розглянемо це питання на прикладі легендарної бензопили «Штіль» МС-180. Перший етап – збирання пристрою. Для встановлення пильної гарнітури необхідно відкрутити гайки кришки ланцюгової зірки за допомогою Т-образного ключа. Далі необхідно вставити пильний ланцюг, починаючи з верхньої частини шини. Зверніть увагу, що ріжучі зуб'я ланцюга повинні бути направлені вперед. Направляючи шину, кладемо на гвинти. Фіксуючий отвір повинен знаходитись над натягувачем. Пильний ланцюг на ланцюговій зірочці. Натяжний гвинт повертаємо по годинниковій стрілці до тих пір, поки ланцюг не буде натягнутий. Далі встановлюємо кришку ланцюгової зірочки і виконуємо контрольне натягування ланцюга. Другий етап – перевірка ланцюга. Недостатній натяг – дуже часта причина серед новачків неправильної роботи пили. Перевірка натягування ланцюга проводиться при віджатому гальмі. Ланцюг повинен вільно та легко протягуватись по шині. Коли ви переконаєтеся, що гарнітура пили встановлена правильно, можна переходити до заправки пристрою. Для заправки бензопили паливом вам необхідно відкрити кришку паливного баку і залити попередню заготовлену паливну суміш. Паливна суміш – це поєднання бензину та масла у пропорції 1 літр на 20 мл відповідно. І варто пам'ятати, що ця суміш може зберігатися не більше 30 діб, бо потім вона втрачає свої експлуатаційні властивості. Далі необхідно залити мастило для змащування ланцюга. Дозаправку мастила необхідно виконувати під час кожної заправки палива. Виробник наполегливо рекомендує використовувати лише сертифіковане масло «Штіль», бо воно має найкращі властивості для змащування ланцюга. Готово! Тепер можна сміливо приступати до експлуатації пристрою. Запевняємо вас, добрі господарі, що робота з пилою «Штіль» приноситиме вам справжнє задоволення. Проте не забувайте дотримуватися усіх правил підготовки пристрою, аби він слугував довго і був максимально ефективним. Ознайомитися з усіма інструментами «Штіль» та отримати професійну консультацію про кожну модель можна у магазині «Добрий господар».